Пожежна безпека передусім. Через похолодання прикарпатці почали використовувати різноманітні прилади для обігріву помешкань. Однак не всі при цьому дотримуються елементарних правил. Як уникнути короткого замикання чи загоряння у сюжеті Тетяни Дадак. Фахівці ДСНС щоденно проводять профілактичні заходи із метою інформування людей про пожежну безпеку у побуті. Змініть і переноску, а турнік взагалі викиньте. Тому що дуже багато пожеж виникає саме через коротке замикання в переносках і, зокрема, в турниках. Рятувальники закликають не використовувати газові плити для обігріву приміщень та не вмикати одночасно багато електроприладів у подовжувач. У мене батареї. Я так плита кухонну не подивилася. Я сказала, то включаю і стараюся правильно керувати, щоб не забагато було, щоб що можна, що не можна, пояснили. Я вдячна рятувальникам, що проводять такі заходи. Бо дійсно нараз пожежі є, що дуже лякають. Так, правду кажуть. Боюся. Найчастіше надзвичайники навідуються до людей похилого віку. Кажуть, не всі мешканці області очищають печі та димоходи від сажі, а це може призвести до загоряння. Люди масово почали використовувати для обігріву помешкань обігрівачі, а також альтернативні джерела живлення для того, щоб обігріти своє помешкання. Також неправильне використання цих електричних обігрівачів, неправильне використання генераторів призводить до короткого замикання в електромережі. Обов'язково у житлі громадян повинні бути первинні засоби пожежогасіння. Також потрібно купувати тільки сертифіковані електроприлади. Також рятувальники нагадують, що під час аварійних відключень електроенергії може псуватися техніка. Внаслідок перепаду напруги та після відновлення електропостачання може вийти з ладу електротехніка, тому потрібно відключати електроприлади від мережі, а також використовувати стабілізатори напруги. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки про те, як уникнути отруєння чадним газом та з переліком правил пожежної безпеки у побуті.